короля. Дівчата, давайте грати в короля. Мене все є за короля, а ти за царівну. Зарено, сестричку, що це робиться? Що сталося з Грицем? Марусю, я тобі правду скажу, ти рятуєш Потапа Магрич, думає, був зна що. То ж він жартував. Бачиш, він пожартував, і ти жартуєш, а мене серце болить від ваших жартів. Твоє серце? Ти пожартувала з Потапом, а він же до мене не той став, а я його кохаю. Дореночко, Господь з тобою. Я навіть до Потапа не думаю. Марусечко, не ще Потапа, не жартуй з ним. Та цур йому там Потапові, я його так від себе відставлю, що він аж мій бік не подивиться. Так йому треба. Гей, Марусю, ходім швидше, ходім. Зарино, як прийдуть сюди Потап і Грич, то ми мусимо їх помирити. Повні знаку, товариші. А тепер дивиться один на другого, як вовки. Добре, сестричко, я поговорю з Грицем, а ти з Потапом. Тільки не жартуй з ним, Марусю. Я так пожартую, що він аж відлетить, як опарений. Добре. Потапочку, чого ти такий сумний? Не сумний, але через вас, дівчат, це тільки клопоти на світ. А, ти не думай так, Потапочку. Скажи, чи любиш? Скажи, чи любиш? Потапочку, коханий мій, помирись, Грицько, чого ти гніваєшся? То чого це ви причепилися до мене? Перше, Маруся почала дорікати, що я біку почала тепер тисти, ну його до біса. Ти знаєш, що він перший скочить до мене. Я знаю, все знаю, тільки не гнівайтеся, помирись на мене. Дівчата, я буду перша. Добре. Дивіться, дівчата, мені віді коні вийшли. Вийдеш там із Лондона, поїдеш на друге село. А тепер я ж свою хочу, будеш не знати. Буде заручена! Марусю, а тепер ти! Дариночко, вже не сердися, простила, знов мені віриш. Не згадуй про минуле, Мару. І сама я не знаю, як то сталося. Жили ми так тихо, щасливо, радісно було так, а тепер... Забудьмо, Марусю, забудьмо. Будемо надіятись на ліпше, будемо вірити. Вже мені сила нема чекати. Мені ще тяжче, як тобі. Грич на волі. А Потап? Хоч би раз на твого брата подивитися, а там на віки попрощатися. Марусю, не говори так. Ти ще будеш щаслива. Мусимо терпіти і надіятись. Доля наша така.